Рейковий автобус РА-2 із дизельним двигуном прибуває на залізничний вокзал Хмельницького. З нього виходять керівники «Укрзалізниці», зокрема директор її регіональної філії Артем Миронович. Це сучасний, дуже зручний засіб пересування, 222 місця. Тобто ми зможемо перевезти за нашими розрахунками весь пасажиропоток, що буде накопичуватись з станції Шепетівка до станції Кам'янець-Подільський. Усередині потягу м'які крісла, кондиціонери, санвузли. Такий автобус, за словами Артема Мироновича, може розганятися до 100 км за годину. І додає, потяг відремонтували ззовні і переобладнали всередині. Ремонт тривав, каже, 2 місяці. Нам вдалося відремонтувати потяг, який був без ремонту майже декілька років, і ми вклали в нього дуже багато грошей. Скільки саме витратили на переобладнання рейкового автобусу, Артем Миронович цифру не оприлюднює. Зате говорить про кількість пільговиків, які їздять приміськими потягами, та відшкодування за них «Укрзалізниці». Ми перевозимо близько 500 000 пільговиків щорічно, сам тільки Хмельниччиною, і сума компенсації за пільговиків має складати близько 5 мільйонів гривень щорічно. Та нагадує про підписаний з обласною владою і головами 14 тергромад меморандум про відшкодування вартості пільгових проїздів та частково податку на землю для «Укрзалізниці». Зниження земельного податку на шляху, всьому шляху прямування цього потягу. Це 14 ОТГ та одне велике місто. Касирка приміської каси Хмельницького залізничного вокзалу Наталія Нагаєвська розповідає, потяг курсуватиме в робочі дні. Вранці та ввечері з Шепетівки до Кам'янця через Хмельницький і в зворотньому напрямку. До Шепетівки квиток коштує 45 гривень, а до Кам'янець-Подільського – 40. Сьогодні, каже касирка, продала 6 квитків на тестовий рейс. 5 безкоштовних і один платний. Сергій Гамалій, голова Хмельницької облдержадміністрації, каже: цей потяг найбільш потребує саме пільговиків. У нас дуже було багато звернень саме людей в зв'язку з тим, що Хмельницький Ларга потяг, да, він перестав курсувати. Залізничного сполучення з Шепетівки до Кам'янця досі не було, а приміський потяг Хмельницький Ларга відмінили під час карантину, каже депутат Кам'янець-Подільської міської ради Дмитро Власюк. Люди, ну, дуже відчули це. Він був, але він був старого зразка, це зовсім інші умови. Потяг до кінця тижня тестуватимуть, говорить Артем Миронович, а далі він вийде на лінію і курсуватиме за графіком. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.